Всім доброго здоров'я. Сьогодні 1 вересня. Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії. Персонал проводить планові ремонтні роботи з метою забезпечення сталої роботи енергоблоків в період осінньо-зимового максимуму навантаження. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На Хмельницькій атомній електростанції продовжує свою роботу моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень щодо критеріїв безпеки немає. Персонал ХАЕС завершує роботи по ремонту теплових мереж і вже на днях, відповідно, теплоносій буде подано до міста Нетішин. 1 вересня – День знань. В нашій державі школярі, викладачі, студенти розпочинають свої заняття. Я хочу побажати, щоб цей рік був більш безпечним. Ми дякуємо нашим захисникам за те, що вони захищають нашу країну і дозволяють громадянам навчатись, нашим дітям навчатись. Хмельницька атомна електростанція продовжує свої освітні проекти, тому прошу, слідкуйте за нашими офіційними інформаційними виданнями і, відповідно, приймайте участь в тих освітніх проєктах, які проводить Хмельницька АЕС. Персонал станції продовжує допомагати захисникам. На тижні, що минає, було передано автомобіль підвищеної прохідності для нашого працівника, який боронить Україну. Також захисникам були передані квадрокоптери з тепловізійними камерами в кількості 5 штук. Також 2 стандартних квадрокоптера, 15 FPV-квадрокоптерів, 3 старлінки, 3 спеціальних прилади для мобільних груп для пошуку повітряних цілей. І також багато ще чого, те, що потрібно нашим захисникам. Працюємо на перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!